На подвір'ї дідова хата Миколаївського зоопарку міські жителі можуть зблизька роздивитись і домашню птицю, і різних домашніх тварин. У камерунських овець поповнення в сімействі. Але вигодувати їх нащадків допомагають люди. Мы находимся в служебном помещении дедовой хаты отдела домашних животных. И сейчас мы вам покажем, как правильно выкармливать малыша овцы камерунской. Но для этого нам сначала надо переодеться, потому что это служебное помещение. Спецодежду нам дают, мы переодеваемся и идем кормить. Тут тепло и затишно, как в селе у бабуси. Саме тут ночує новонароджений ягнятко. Тут йому готують їжу. Сейчас мы покажем вам мастер-класс по выкармливанию малыша овцы камерунской. Вы спросите, почему его не кормит мама? Сейчас мамы нету, послеродовая травма, и детеныша выкармливают сотрудники отдела домашних животных. У нас есть журнал наблюдений, здесь как раз написано, что детеныш родился 20 января, что сначала его кормили молоком другой овцы, которая родила также в январе, потом перешли на коровье молоко. Как кормить и какой температуры должно быть молоко, нам сейчас расскажет и поможет провести мастер-класс Валентина Дмитриевна, зоотехник отдела домашних животных. Итак, Валентина Дмитриевна, греем молоко? Греем молоко до температуры тела, чтобы молоко было чуть-чуть тепленькое. Нагреваем молоко и потом наливаем в бутылочку. Вот специально есть бутылочка для выкармливания малышей. Валентина Дмитриевна выкормила уже ни одного детеныша в этом отделе. Также есть слюнявчик. Сказали мне по секрету, что после кормления надо вытереть носик. Это вы все увидите. Поки в цій кімнаті гріється молочко, за стіни маля вже подає нетерплячий голос. Молоко нагрелось до температуры тела, и мы заливаем в бутылочку. Бутылочка готова, спецодежда у нас есть, выполнены все условия. Идем кормить. Идем. Цей малюк народився дуже слабким і важив менше 2 кілограмів. Стояв на ножках очень плохо. И поскольку не было его молочка овечьего, нам сложно было его выкармливать. Спочатку, щоб нагодувати маля, потроху доїли іншу вівцю, змішували її молоко з коров'ячим. Та у неї своє дитинча, яке треба прогодувати. Тож згодом новонародженому стали давати тільки коров'яче молочко. Починали із 20-30 міліграмів, а потім до 100. А зараз ягня випиває вже 140 грамів за раз. П'є із задоволенням і швидко росте. У 3 тижні важило вже 4 кілограми. Стали в нього і ріжки пробиватися. Малюк активний, спритний і грайливий. Із молочком впорався за декілька хвилин і просить ще. Чекає тепер вечері, а поки слід мордочку витерти. Старше ягня народилося 1 січня. Його матуся не приймає інше дитинча за рідного сина. Як недобра мачуха, більше любить свою дитину і відгонить приймака. Тож маля весь час тулиться до своєї годувальниці. Цей новонароджений малюк поки безіменний. Ягня чекає відвідувачів, які дадуть йому ім'я. Скоро ягнятко ще трохи підросте, зміцніє і гулятиме на експозиції дідової хати разом із іншими родичами.